Доброго ранку. В прямому ефірі новини на Суспільному, у студії Оксана Хлібус. Волонтери, друзі та родина загиблого на сході України Дениса Лошкарьова вшанували його пам'ять. 15 грудня виповнився рік, як від кулі снайпера загинув лідер Херсонської народної самооборони Денис Лошкарьов. Молебень відбувся біля могили військового. Сюди приїхали рідні та друзі Дениса Лошкарьова. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя і на небі, так і на землі. Здавалося б, що це пережите. В моєму випадку разом з Денисом, з самого початку з цих буремних подій, це на якихось хвилини. Але насправді це дуже велике насичене життя і велика заслуга сьогодні Дениса в тому, що самооборона є в нашому південному місті. Через 6 років, що ми діюча організація, що на сьогоднішній день в цих складних умовах ми зберігаємо те, що було створено тоді під час буремних подій. Після цього у музичному училищі показали документальний фільм про життєвий шлях Дениса Лошкарьова. На захід прийшли члени його родини, волонтери та ті, хто знав чоловіка особисто. Серед них Галина Уманець. Денис Лошкарьов практично стримав навалу Херсонщину, він стримав. Стримав тоді, коли була в Криму, прийшли оці зелені чоловічки, і ми побачили, що ми прикордонна територія, і Денис Лошкарьов перший із перших організував самооборону, організував бійців. Валентина Ігнатенко говорить, досі не може повірити у те, що Денис Лошкарьов загинув. Він любив Україну, який на Майдані стояв. Де я його бачила, це на Майдані. Ми так перемовлялися інколи. Ну потім вже Майдан нібито закінчився, але ми інколи збиралися дуже довго, не один рік навіть після того, як закінчився Майдан. Інколи він приходив, потім вже узнали, що він пішов на схід захищати Україну, а потім от така звістка, що він загинув. Тому я прийшла. Нам не можна, байдужість – це злочин проти людства. Хто прийшов зараз на площу, це люди, це стоять справжні патріоти, які не дозволять інші держави панувати в нашому рідному краю, так? Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, Денис Лошкарьов з позивним МОЛ, командир 3-го відділення снайперського взводу батальйону спецпризначення Донбас Національної гвардії України. Лошкарьов займався активною громадською та політичною діяльністю, був учасником Революції Гідності. Був головою Української військової організації Херсонщини. У лютому 2015-го підписав контракт з гвардією до закінчення особливого періоду. 15 грудня 2018-го Денис Лошкарьов загинув під кулі снайпера під Маріуполем. Йому було 39. Хор громади Херсона заспівав пісню землячки Світлани Тарабарової «Падає сніг». Такий захід відбувся вдруге. Як співали, чула Аліна Олефір. Близько сотні херсонців прийшли до палацу молоді та студентів, аби заспівати разом. Соціальний проєкт «Херсон Ком'юніті Хор» вдруге об'єднав городян. Віра Цивчик займається вокалом 6 років. Це дуже гарно, коли люди співають, тому що музика, вона в душі дуже гарно, коли звучить повсюди музика. Я сюди прийшла, тому що тут це вражаючий, такий вражаючий, дуже ліричний такий хор. Валентина Шевченко – учасниця колективу «Таврійська родина». Там жінка співає 10 років. У хорі громади Херсона участь бере вдруге. Ми співаємо народні пісні. От, різних композиторів. Сьогодні ми будемо участвувати, буду знімати кліпи пісні «А сніг іде» Тарабарової. Херсон Ком'юніті Хор – унікальне явище в Україні, говорить його організаторка Лариса Польська. Таким чином, продовжує жінка, вирішили об'єднати херсонців за допомогою пісні. Ми побачили у Ютубі, що у багатьох країнах, у Франції, у Канаді, у Америці, в Ізраїлі –
таке явище дуже модне. І люди сходяться для того, щоб у свій вихідний заспівати разом. Це наш другий флешмоб. Хочемо, щоб сьогодні люди отримали такий же позитив, таке ж відчуття єднання, такі ж емоції, які неймовірні насправді. Юлія подивилась кліп, коли хор громади Херсона співав вперше. Тоді вирішила, розповідає жінка, також долучитись. Я дивилась в Ютубі пісню Скрябіна. Мені вона дуже сподобалась, коли співав цей чудовий хор. Тому я вирішила сьогодні приєднатися, щоб отримати масу задоволення, гарні емоції. Розпочинається підготовка з розспівування, після чого усі разом виконують пісню. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. До Києва літаком з Відня привезли Віфлеємський вогонь миру. За традицією австрійські скаути запалили його увечері у Віфлеємі. І у столиці Австрії передали українським пластунам. До нашої області Віфлеємський вогонь привезуть координатори пласту з Херсона Дар'я Уланова та Олександр Тарасов. Зараз про це коротко. Передають усім, хто є у церкві. Це є вогонь миру, це є вогонь любові, який ми принесемо в Херсон. Да, наші діти в заході, наші постули, які приїхали, для них це вперше. Вони вражені, під великим враженням. І це враження, ми сподіваємося, що вони передадуть іншим дітям там в Херсоні і розкажуть їм про пласи, передати цю таємничу містерію, передачі Віфлеємського вогню. Перевозити вогонь до Херсона пластуни будуть у кількох лампадках. Свічка ні в коєму разі не тушиться. В нас є відповідальна особа, яка буде слідкувати за вогнем весь час. Да. Зараз будемо ховати його, щоб не бачили. Ховати, якось перевозити. Доставили до Михайлівського собору Вифлеємський вогонь миру близько опівночі. На цю годину в мене все. Далі на вас чекає прогноз погоди. Ми з вами зустрінемось о 13:30.